Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. У посольстві України в Мадриді стався вибух. Про це з місця вибуху повідомляє видання ABC. Відомо про одного постраждалого. Він відкрив конверт, у якому був невеликий вибуховий пристрій. Територію посольства оточила поліція. На місці працюють сапери. На це вже відреагувало наше МЗС. Дмитро Кулеба доручив терміново посилити безпеку всіх українських посольств. Також міністр звернувся до іспанського колеги та попросив вжити усіх термінових заходів для розслідування нападу на українських дипломатів. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання.